Тим часом офіційно мають голови лише одне місто та 88 сіл Черкащини. Лише їхні результати обліку оприлюднила ЦВК. Легальний мер за підрахунками нині лише у Смілі. Майже всіх сільських керманичів уже має Жашківщина, Золотоніщина, Звенигородщина, Лисянщина, Тальнівщина і Чорнобаївщина. І з новими головами тепер і дві селищні ради Катернобільська і Чорнобаївська.